Школярі Дніпра готуються до старту навчального року. Більшість дітей уже пройшли медичні огляди та отримали необхідні довідки. Ті, хто не встиг до лікарів впродовж літа, можуть прийти на огляд у вересні. Але без довідки не зможуть відвідувати уроки фізкультури. Медичні огляди школярів щорічні, відповідно до наказу МОЗ. Якщо дитина тільки вступає до навчального закладу, її обов'язково має оглянути хірург, ортопед, офтальмолог, стоматолог та сімейний лікар або педіатр. Останній, окрім довідок, має видати карту щеплення. Далі до 11 років дитина відвідує тільки педіатра за умови, що вона не має хронічних захворювань. У разі, якщо дитина знаходиться під диспансерним наглядом у якогось профільного спеціаліста, то дитина обов'язково оглядається цим спеціалістом за індивідуальним графіком. Далі більш детальніше вже обстеження дитини проводиться згідно цієї схеми в 11, 14, 15 та 16 років. 20 червня президент України Володимир Зеленський скасував указ про шкільну форму. Документ існував з 1996 року і передбачав обов'язкову форму для учнів середніх закладів освіти всіх типів. Директорка навчально-виховного комплексу 131 Олена Кізіль зазначає, у Дніпрі до цього питання ставляться демократично. Вчителі разом з батьками та учнями вирішують, яким має бути шкільний одяг для конкретного класу або всього закладу. Чи то буде одяг певного зразка, чи то буде єдиний стиль, наприклад, діловий. Звичайно, якщо це якимсь чином заважає розвитку індивідуальності, особистості, то ніякої стресової ситуації ніхто створювати не буде. Ні педагоги, ні тим більше батьки. І дитина має право ходити в тому одязі, в якому все-таки зручно, комфортно, і який, звичайно, не відволікає інших учасників освітнього процесу на зовнішній вигляд її. Але в той же час це може бути не зовсім діловий стиль. Чи потрібна форма у школах? Своєю думкою з нами поділилися перехожі. Як корове сідло. Ну, смотрите, я прихожу в школу, така розодіта вся в эту школьну форму. Зачем вопрос? Я хочу виглядати так, як я хочу. Допустим, просто там брючки, футболочка, все простенько, елементарненько, елегантненько. Потрібно, тому що діти повинні розуміти, куди вони прийшли. Вони прийшли навчатися. Дитина і так може бути дисциплінована. Я так думаю. У вас була в школі хто? У мене в начальних класах була, так. Да, я в СССР почав вчитися. Вам це не подобалось? Совсем. Це грустно. Якщо батькам не хочеться купляти ту форму, яка коштує дуже дорого, а вона коштує дуже дорого, це по бажанню керівництва школи і самих батьків вони можуть зібратися і вирішити. Наверно, ні, це не обов'язково. Все-таки должна быть какая-то свобода у ребенка и право выбора тоже, поэтому, наверное, это не обязательно. Должны быть какие-то, наверное, рамки, и в этих рамках уже дети должны сами выбирать. У каждого есть своя индивидуальность, але без формы теж хтось богатый, хтось бідний, щоб не викаблучувались друг перед другом діти, обов'язково вона не потрібна. Солдафонство мені не подобається.